Бої на сході України можуть призвести до екологічної катастрофи. Про це на сторінках політику пише голова ОБСЄ Себастьян Курц. Він наголошує, бої становлять загрозу для складів з хлором, хімічних та металургійних заводів, місць зберігання відходів і вугільних шахт. Курц наводить приклад, коли на початку року снаряд бойовиків поцілував Донецьку фільтрувальну станцію, де зберігається 7 тонн хлористого газу. Якби стався вибух, шкода від нього була б катастрофічною, переконаний голова ОБСЄ. Якщо хімікати потраплять у підземні води, постраждають сотні тисяч людей.